київські пивовари взяли важкі 3 очки у протистоянні з Сумами. Всі головні події команди відклали на другий тайм, стартувавши після перерви одразу ж з голів. Після прострілу з правого краю м'яч влучив у руку Лиховичку, що призвело до призначення пенальті. Олег Слободян точку спокійно реалізував. Але досить швидко городяни з зусиллями Лебеденка відігралися і поступово почали підтискати суперника. Оболонь відповідала контратаками, одну з них довівши до голу. Після прострілу з правого краю м'яч опинився в ногах у Шевчука, який відправив снаряд у сітку. Гості навіть за час, що залишився, встигли створити кілька непоганих моментів, щоб відігратися, так само, як і кияни, для збільшення своєї переваги. Але більше голів глядачі не побачили.